Și președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, crede că un posibil atac din partea Transnistriei în regiunea Odessa va fi o mare greșeală. Zelensky a spus că un eventual atac al trupelor rusești va fi ca o palmă la care Ucraina va răspunde cu o lovitură. Declarațiile au fost făcute la Kiev la o conferință de presă comună cu președintele Republicii Moldova, Maia Sandu. Це можливо, щоб російська агресія не могла загрожувати більше нікому в Європі, ні Україні, ні Молдові, ні будь-якій країні світу. Піднімали цей вопрос сьогодні з госпожою президентом по поводу рисків. Я б не назвав би удари зі сторони Придністров'я по Україні. Якщо і буде, то я вважаю, що це глобальна ошибка. Ми сигнали ті чи інші якісь отримуємо. Вот. Вони неприємні. Но они должны знать, эти люди, которые на временно оккупированной территории Молдовы, Приднестровья, находятся. Для нас это будет не удар, а пощечина, а мы точно ответим ударом. Но я считаю, что прежде всего, мы должны все делать так, чтобы не было дестабилизации в регионе.